6 грудня 2021 року я бачила його крайній раз. Він уїхав якраз на службу до себе в Маріуполі. От це вже 2 роки, як я його не бачила. Не чула його з 9 травня 2022 року і крайній смс від нього 17 травня 2022 року. Тетяна з Броварів, що на Київщині, розповідає про 23-річного сина азовця, який 20 місяців перебуває в російському полоні. Жінка – одна з 70 учасників сьогоднішньої акції «Поверніть героїв додому, поверніть героїв з полону» в Хмельницькому. Маріуполька Світлана, дружина морського піхотинця, на визволення чоловіка з полону, каже, чекає з квітня 2022 року. Вони були першими, прийняли на себе удар, коли все почалось, вони були вже там. І ще місяць вони героїчно захищали місто Герой, а потім потрапили в полон. Зі слів Світлани, понад рік із батальйону її чоловіка з полону не повернули жодного бійця. Це дуже страшить, це дуже насторожує, тому що у нас є тут час, розумієте, а у них немає. Акцію на підтримку полонених і безвісти зниклих, яку в місті організовують з 19 серпня 2022 року, зі слів її координаторки, приурочили до Дня Соборності України 22 січня. Каже, символічно вирішили утворити в середмісті живий ланцюг єдності та незламності. Ми зараз зобов'язані стати ланцюгом єдності, і ми зобов'язані боротися за тих, хто сьогодні в полоні, ми зобов'язані боротися за тих, хто сьогодні в окопах, хто сьогодні ціною власної крові, бачачи кожного дня смерть, виборює нашу незалежність. Ця акція як коридор, живий коридор, шлях додому символізує наших полонених. От таким чином притягуємо їм повернення, і я все-таки вірю в те, що воно має бути. Наступна акція, розповіла її координаторка, відбудеться в Хмельницькому 26 січня. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.